проблемою стикається майже 300 мільйонів людей по всьому світові, а в Україні вона – одна з перших серед психічних розладів. Така статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Осіння депресія – це не вигадка. Від цієї недуги українці страждають значно частіше, аніж жителі країн Європейського Союзу. Чи стикаються з осінньою хандрою дніпряни і як її долають? Запитаємо у наших народних експертів. Страждаєте ви від осінньої депресії? Ні, не страждаю. А чи вірите взагалі в існування ось такого? Ну, да, вірю. Тому що зараз от ці йдуть перепади температури. А які поради могли б дати дніпрянам, які страждають, що їм зробити, щоб полегшити? Вірить во все хороше. Абсолютно не страждаю. А вірите в її існування? Ні, тільки для ледачих людей. Депресія – це взагалі для ледачих людей. А як боротися тим людям, які все ж страждають від осінньої депресії чи від якихось наслідків погоди? Хай звернуться навколо себе і побачать, який чудовий світ. А потім уявлять собі, що цього світу завтра може не бути. І тоді депресія зникне. Треба радіти кожного моменту. Ти страждаєте? Ні. А вірите в її існування? Ні. Віримо. Я вірю. Традиційно я маю ці настрої, але цієї осені ще ні. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться оминути ці настрої. Та ні, не замічав. А взагалі вірите в існування осінньої депресії? Думаю, що ні. Думаєте, що такого явища немає? Угу. А що б могли порадити людям, яких немає настрою восени, які хандрять? Що їм? Вірить в лучше і ніколи не унивати. Як боротися з цією депресією? Іти в Макдональдс і кушати там їду. Ну, справляюся тим, що общаюся з друзями, гуляю дуже часто. Ну, взагалі нормально. А які поради могли б дати людям, які також страждають від такої хандри осінньої? Ну, общайтесь побольше з людьми, веселітесь більше. Чи страждаєте ви від осінньої депресії? Ні, не дають. Ну, зараз ще рано об этом говорити, тому що зелень, все, коли короткі дні, і от ноябрь, декабрь, январь. Ну, январь немножко легше, тому що це праздничне там. Вот. Да, действую. Як боретеся? Як піднімаєте настрій? Трудом. А діл у мене завжди дуже багато. Понимаєте? Там і шить, і дуже багато. От це от допомагає. Так, страждаю ще як я сьогодні розлучився.